У Ковальському районі в аварії постраждало троє людей. ДТП трапилося вчора ввечері. Зіткнулися автомобіль ВАЗ та Audi A6 на автодорозі у селі Туличі. Ймовірно, саме водій ВАЗу не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і лоб у лоб зіткнувся з іномаркою. У результаті аварії травмувалися водійка Audi та 53-річна пасажирка, а також постраждала 70-річна пасажирка ВАЗу. Усіх потерпілих доправили до лікарні, однак госпіталізації вони не потребували. За цим фактом розпочали кримінальне провадження у поліції за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. І наразі поліція з'ясовує усі обставини автопригоди. На момент зіткнення водії були тверезі, не перебували у стані алкогольного сп'яніння.